Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Таке є влучання підводного дрону по одній з опор залізничного мосту, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Секція «Рейс» рухнула під воду. Міст затремтів, все частіше дрони пробиваються в район Тузли. Окупанти нічого не можуть з цим зробити. Що ж, кримський міст рано чи пізно впаде, але станеться це тільки тоді, коли настане найдоцільніший момент. Про це в інтерв'ю главреду сказав військовий експерт Петро Черник. Все може статися, однак знову ж таки важливо не випереджати події. У тому, що кримський міст рано чи пізно впаде, я не сумніваюся. Але він впаде тоді, коли це буде найбільш доцільно з оперативно-стратегічної точки зору, сказав він. Денис Чистиков, влада острову, розуміє, що нинішній сезон у Криму буде гарячим. На території так званого Кримського мосту нещодавно проводилися військові навчання. Це було зроблено, щоб продемонструвати, що він нібито захищений. Але ми розуміємо, що на його безпеку це ніяк не вплинуло і її не покращило. Просто був інформаційний привід про те, що окупаційна влада нібито піклується про Кримський міст і проводить деякі кроки щодо його захисту. Усі керівники так званого уряду і так званого парламенту Криму розуміють неминучий факт швидкого визволення півострова, як і те, що сезон цього року в Криму буде гарячий. Збройні сили України не заходитимуть одразу на територію тимчасово окупованого Криму, а буде знищення військових об'єктів, а відновлення запасів буде дуже складним і нешвидким, тому що єдиний шлях – тільки Кримський міст. Що стосується майбутніх навчань у місті Саках, то це також один із кроків демонстрації того, що окупаційна влада готова до будь-якого розвитку подій. З іншого боку, це говорить про те, що події в Криму розвиватиметься більш радикально. І активні військові дії в тимчасово окупованому Криму триватимуть. Владислав Селезньов, Кримський міст потрібно знищити насамперед. Російська пропаганда розповідає про те, що ППО на території Криму і безпосередньо Севастополя як головної бази Чорноморського флоту РФ є фактично непробивною. Але події останніх кількох місяців стверджують абсолютно протилежне. Очевидно, що українська армія проводитиме заходи з деокупації Криму. Очевидно, що добровільно росіяни з Криму не поїдуть, тому що Крим для росіян сакральний місце. Причому навіть не стільки для росіян, а скоріше для їхнього лідера Володимира Путіна. Це означає, що будуть бойові дії. Не просто так президент України, звертаючись до жителів Криму, щоразу каже: тримайтеся далі від військових об'єктів, розташованих на території Криму. Ще раз, 223 об'єкти – це ті військові об'єкти на території Криму і Севастополя, які знайшли журналісти-розслідувачі. Це всі об'єкти. Не впевнений, але я впевнений у тому, що українська армія діятиме абсолютно раціонально. І цю раціональність певною мірою підкреслює американський генерал Бен Ходжес. Він говорить буквально таке: після деокупації півдня Запорізької області підтягування відповідних артилерійських підрозділів дасть змогу українським силам оборони наносити точкові артилерійські удари по всіх об'єктах військової інфраструктури на території Криму і Севастополя. Безумовно, насамперед необхідно буде знищити Кримський міст, порушивши стабільну логістику в Криму. Адже нинішня війна – це не тільки війна артилерії. Нинішня війна – це війна ресурсів і, відповідно, росіяни матимуть серйозні проблеми зі своєчасним постачанням усього необхідного для потреб контингенту РФ у Криму і Севастополі. Відповідно, вони будуть дедалі частіше і дедалі раціональніше швидше мислити саме в контексті того, що треба збирати свої речі і валити в бік Кримського мосту або його залишків, і шукати будь-які можливості покинути територію тимчасово окупованого Криму. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!